Радий вітати знову вас сьогодні, дорогі мої любі, брати і сестри, друзі наші, всі, хто сьогодні дивиться нашу пряму трансляцію із Луцького духовного центру. Ми сьогодні знову разом із вами, і ми знову із вами хочемо читати і досліджувати священне писання, адже священне писання – це, друзі, напевно, основа, не напевно, а точно основа, має бути основою в житті кожного християнина. Ми сьогодні з вами продовжуємо роздумувати над загальною темою, і сьогодні вона вже підходить до свого завершення, отже, кінець світу і ознаки. І сьогодні ми з вами будемо говорити про ознаку самого кінця. Що є ознакою самого кінця світу? Знаєте, багато ми з вами говорили, і, напевно, сам же Ісус Христос також говорив, коли він, ця ще тема була піднята за часів Ісуса Христа, і учні Ісуса Христа питали, що є ознакою кінця, і пригадуєте, ми з вами говорили в першій нашій зустрічі про багато ознак, це війни, голод, море, але Ісус Христос каже, ще не кінець. Попередня лекція із вами, ми з вами розглядали, говорили прихід Антихриста, також як ознака, як хвилююча ознака кінця світу, і багато хто із людей схвильований цією подією, але ми з вами побачили, що священне писання говорить, що він уже є. І дії Антихриста сьогодні ми можемо з вами бачити в цьому світі, але Христос каже, і це ще не кінець. Що ж є ознакою кінця? Сьогодні наша тема із вами. Знову ж таки, дорогі мої друзі, багато хто із людей говорить про ознаки кінця, говорить, що є ознакою кінця. Якщо трошки подивитися в історію, в минуле, люди ще говорили, коли розпочалася Перша світова війна, а після Першої світової війни епідемія або пандемія іспанки, яка сколихнула весь світ, говорили люди, що це вже кінець. Друга світова війна, яка забрала сотні тисяч життів людських, яка була, захопила і охопила майже весь світ. Друзі, це теж була якби в розумі людському якби ознака кінця. Не так давно люди говорили, коли вибухнув Чорнобиль. І знаєте, читаючи священне писання, там знайшовши слово «полинь», а саме слово «Чорнобиль», воно і має значення «полинь», друзі, це говорили, що це теж кінець світу. Після Чорнобиля, ви знаєте, 11 вересня, США, падіння двох веж, друзі, теж люди говорили про кінець світу. Також нещодавне пророцтво, про яке згадували, часто говорили 7 чи 8 із числа 7 по смерті одного із лідерів, який очолював Римо-католицьку церкву, теж говорили про кінець, але й це пройшло. Друзі, і остання така новина, яка сьогодні на устах кожного, це відбудова Єрусалимського храму. Але що є ознакою? Чи можемо ми сказати, що саме це, що говорять люди, це є ознакою приходу Ісуса Христа? І ви знаєте, наша сьогодні справа і наша сьогодні задача, ми говоримо про те, що якщо це є в Біблії, я цьому вірю. Якщо це суперечить Біблії, це не для мене. Це наш принцип, яким ми з вами керуємося. І основою наших роздумів, звичайно, сьогодні теж буде священне писання. Адже тільки священне писання, тільки Слово Боже, яке сьогодні надихає і допомагає нам бачити майбутнє і саме не втратити своїх орієнтирів і сьогодні, можливо, не запутатися у тих всіх домислах, які, про що говорять люди. Що є ознакою кінця світу? Давайте ми подивимося, знову повернемося із вами до 24-го розділу Євангелія від Матфія, адже це питання задавали Ісусу Христу, і саме сам Ісус Христос говорив про війни, про епідемію, про море, про гладі. Він говорив про лжепророків і лжепророка, про якого ми говорили, Антихриста. І він говорить про самий кінець і про ознаку самого кінця. І 24-й
розділ Євангелія від Матфія, 14 текст, ми читаємо. І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світу на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Банально просто. Правда? Можливо, сьогодні ви чекали щось, що я вам скажу, щось таке неймовірне, або щось захоплююче, щось інтригуюче, але Христос ученикам, говорячи про кінець і говорячи про ознаку кінця, друзі, він говорить нібито на перший погляд дуже банальну просту відповідь, і буде проповідана Євангелія. І тоді прийде кінець. Отже, ознакою. Останньою ознакою кінця світу, друзі, це проповідь Євангелія. Взагалі, давайте ми подивимося із вами, що ж таке є Євангеліє. І, напевно, ми сьогодні, можливо, багато хто із тих, хто нас сьогодні слухає, можуть нам сьогодні заперечити і сказати, та Євангеліє проповідували завжди від самого Ісуса Христа до тепер. Євангеліє звучало завжди. Що нового в цьому Євангелії? Дивіться, можливо, і дійсно ви праві, що пише нам священне писання, послання апостола Павла до римлян, перший розділ з 15-го тексту ми читаємо. Отже, щодо мене, я готовий вам, хто знаходиться в Римі, звіщати Євангеліє, бо я не соромлюсь Євангелія, бо ж воно сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перш юдеєві, а потім гелену. Бачите, сам апостол Павло після Ісуса Христа, він уже говорив, я не соромлюсь, я проповідую, отже, Євангеліє проповідувалося. Що ж такого нового, або що має прозвучати в приході Ісуса Христа. Далі апостол Павло пише, перше соборне послання до коринтян. Знову ж таки, звертаючись до Коринської церкви, апостол Павло пише так. Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив і яку прийняли ви і в якій стоїте. Друзі, Євангелія – це добра новина. Я розумію, що те, що проповідували апостоли, те, що проповідував апостол Павло, що він говорив до Римської церкви, до Коринської церкви, до всього того тодішнього часу, і це на протязі віків проповідується до нашого часу. Ви знаєте, що це Євангеліє – це добра новина. Добра новина про те, що в цей світ прийшов сам Ісус Христос, Він віддав своє життя, це життя, яке спасло цей світ. І в цьому полягала ця добра новина. Але як ви думаєте, це важлива вістка сьогодні для нас, для часу кінця? І я впевнений і переконаний в тому, що ця новина також нам потрібна, і це дуже важлива істина. Сьогодні, у цей час, друзі, увесь світ говорить про Божу любов. І говорять про те, що тільки Божа любов може спасти цей світ. Але стоїть запитання, чи достатньо просто сьогодні у цьому світі, світі, я би так сказав би, деградуючому, світі, який сьогодні рухається в такому напрямку, який часом, можливо, ми навіть не розуміємо, куди ми йдемо, просто говорити про Божу любов, чи цього достатньо, просто людям знати Божу любов, прийти і сказати, Бог вас любить, це цінна істина, це необхідна істина, але чи цього просто достатньо? Біблія, друзі, говорить, що є ще щось. Те, що прозвучить особливо в останній час. Особливе Євангеліє. І ви знаєте, що це? Що має прозвучати сьогодні? Саме проповідь вічної Євангелії, особливої Євангелії, особливої доброї новини, вона має прозвучати в останні часи, перед приходом Ісуса Христа. Що це за вістка? Я думаю, що сьогодні, напевно, кожному із нас цікаво би було почути і знати. Адже хто володіє знаннями, сьогодні є така думка, хто володіє знаннями, той володіє усім. Той може знати про все. У мене є один знайомий товариш, друг, він займається продажем медичного обладнання. Він каже, слухай, якби знати, що оця пандемія, оце все станеться, можна було б закупити, знаєте, просто навіть медичних масок і сьогодні на цьому заробити хороший бізнес. Просто володіти інформацією вчасно, правда, наскільки це важливо. Отже, що має прозвучати
в кінці часу. І дивіться, як про це говорить книга Об'явлення. А книга Об'явлення, друзі, це ця книга, яка нам говорить про час кінця. І яка відкриває, через яку Господь відкриває, через Івана Богослова він відкриває для нас сьогодні події кінця часу. І саме починаючи писати книгу Об'явлення, Іван Богослов записав слова відкриття Івана, відкриття Господа нашого Ісуса Христа, що має статися в кінці. І отже, Іван Богослов пише, Об'явлення 14 розділ, 6 вірш. «І побачив я іншого ангела, що летів серед неба і мав благовістити вічне Євангеліє». Ось це, знаєте, не просто Євангеліє, не те Євангеліє, яке вже звучало, яке сьогодні знають уже всі, майже всі, друзі. Але Іван Богослов підкреслює важливість, і він каже, вічне Євангеліє. Отже, є якась новина, є щось, що Господь каже, що воно є вічним. Адже саме Євангеліє про спасіння Ісуса Христа, друзі, воно мало місце тільки тут, на цій землі, і тільки в той час воно стало актуальним, коли людство згрішило і відступило від Бога. В чому ж полягає істинність вічного Євангелія? І, можливо, ще одне запитання, яке сьогодні ви би могли би мені задати, чому я саме читаю ось це місце з книги «Об'явлення». Дивіться, я хотів би, щоб ми звернули нашу увагу на те, що Іван Богослов пише, і він пише далі, воно буде проповіданням мешканцям землі, кожному людові, племені, язику і народу. Кожному. Що це Євангеліє прозвучить, і цю Євангелію мають знати всі. І коли ми дивимося послідовність і хронологію в написанні Івана Богослова, ми можемо побачити, що після того, як він сповістив ці слова, далі Іван Богослов пише, 14 розділ з 14 тексту. «І я глянув, і ото біла хмара, а на хмарі сидить подібний до людського сина. І він мав на своїй голові золотого вінця, а в руці його гострий серп. І інший ангел вийшов із храму і гучним голосом кликнув до того, хто на хмарі сидів. Пошли свого серпа і жни, бо настала година пожати, дозріло божниво землі». Друзі мої, дорогі мої браття і сестри, ось ці слова, які говорить Іван Богослов, він говорить відразу після проголошення вічної Євангелії. Він бачить особливого ангела, який йде, він бачить в нього в руках серпа, і він має пожати жниво землі. Що означають ці жнива в книзі Об'явлення? Ніщо інше, дорогі мої, як тільки жатву нашого Господа, як тільки те, що має прийти кінець історичним подіям і всьому, що відбувається на цій планеті Земля. Це є сьогодні те, що хоче Господь сьогодні сказати для нас. Це те, що Бог сьогодні хоче відкрити. Отже, але яка ж новина? Що це за Євангеліє, яку Господь сповіщає? І я зараз хочу разом із вами прочитати це дослівно, що Господь говорить. Отже, Об'явлення, 14 розділ, вірш 7 і далі. «Побійтесь Бога та славу віддайте Йому, бо наступила година суду Його. І вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела». І інший, другий ангел летів вслід за ним і казав, «Упав Вавилон, город великий, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв усі народи». І інший, третій ангел летів услід за ним, гучним голосом кажучи, «Коли хто вклониться звірині, то образу її і прийме знамено на чолі своїм чи на руці своїй, той питиме з вина Божого гніву». Тут терпеливість святих, що додержуються заповідей Божих та Ісусову віру. Ось така вона вічна Євангелія. Ось те, що відкриває сьогодні Господь для нас. Друзі, що звучить у цих словах вічного Євангелія? Що Господь хоче сказати через звістку оцих трьох ангелів?
Три ангелі або вістка трьохангельська вістка. Так, ми часто люди називаємо цю вістку, яку Господь сповіщає, і це вістка для останнього часу. Це вістка вічного Євангелія, як її називає Іван Богослов, говорячи і передаючи її від самого Ісуса Христа. Отже, що тут відкривається? Друзі, я би звернув нашу увагу так на першу вістку, і перше, це, напевно, те, що сказано першим, це головне. Тому що далі, чи ключове знання і ключове те, що Господь каже, що вона буде сповіщена на знання кожному. Ключове слово – знати. Знати цю вістку буде кожен. Кожному племені, язику і народу. А як уже з цим знанням ми будемо поступати, знаючи цю істину, друзі, це вже інше. Як ми поступаємо із тим, що ми знаємо. Чому я хочу звернути сьогодні, дорогі мої глядачі, дорогі слухачі, основну увагу на першу вістку. Перше – це оригінал. Друга і третя – це, по суті, виявлення фальшивки або розповідь про те, що станеться з тим неправдивим, що має відбуватися тут, на цій землі. Але якщо ми знаємо головне, якщо ми знаємо оригінал, то ми будемо вже орієнтуватися і в іншому. На жаль, що сьогодні у нас брак часу, і ми не зможемо детально розглянути кожну вістку кожного ангела, але ми зупинимося на першій, на головній і основній. Хоча, можливо, трошки ми згадаємо про другу і третю, але в основному ми будемо говорити про те, що буде відбуватися, про що говорить перший ангел. Друзі, і ці, що говорить, я хотів би зараз трошки почати з кінця, і те, що говорить третій ангел. Друзі, це, по суті, відкриття, або він розоблачає, відкриває оту фальшиву релігію і того, хто стоїть проти, чи хто йде проти Господа. І ми з вами говорили минулого разу про антихриста. Анти, ми казали, проти, або замість, той, хто віддає себе замість Ісуса Христа, фальшивий фальшивому образі Ісуса. Хто поклониться зверні і образу Його. Друзі, саме хто поклониться у тому фальшивому, хто видає за себе, за Ісуса Христа, то той буде покараний. Це важлива істина, друзі, але якщо ми знаємо істину, і головне, ми обов'язково не поклонимося тому, і ми будемо знати того, хто видає себе, а хто не є правдивим Ісусом Христом. Друзі, другий ангел, він говорить про падіння Вавилону. Вавилон – це символ, образ неправдивої релігії, яка йде проти Бога. І ми говорили з вами також трошки про це, що йти проти, чи сьогодні ми навіть є свідками того, що йти проти – це не обов'язково йти в відкриту війну. Сьогодні є гібридна війна. І значення слова «Вавилон», друзі, це було відкрито ще дуже давно, за часів зруйнування Вавилонської вежі. Друзі, Вавилон – це замішання. Це те місце, де змішалося все, і святе, і грішне. Одного разу один видатний російський письменник Олександр Сергійович Пушкін писав у своїх творах так: «Смішались в кучу і коні, і люди, і з ними тисячі орудій в той день Бородіно». Тут інша війна. Тут інше Бородіно. Тут духовне замішання. І Господь говорить про падіння. Падіння оцеї фальшивої релігії. Система замішання – це ніби усе добре, але всередині яд смертельний. І ця система впаде. Про це нам говорить другий ангел. Я думаю, що ми з вами, якщо у вас є бажання, і ви будете нам писати, то ми будемо мати з вами ще, можливо, такі зустрічі для того, щоб розглянути вістку кожного ангела окремо. Але я хочу із вами повернутися до вістки першого ангела і детально подивитися про важливість того, що Господь сьогодні хоче сказати для нас, щоб ми розуміли оригінал, що сьогодні потрібно все-таки для народу знати, в чому суть вічної Євангелія або доброї новини, яка прозвучить
перед кінцем світу. І отже, Господь каже через Івана Богослова, об'явлення 14:7. Побійтесь Бога і славу віддайте Йому. Я не знаю, дорогі мої друзі, якесь навіювання страху. Побійтесь Бога, невже це добра новина? І вам приємно, коли ви боїтеся, бо страх оковує вас? Що означає боятись Бога? Що, до чого закликає нас Господь? Що значить побійтесь Бога? Невже це щось потрібно таке, ніби щоб людина десь кудись заховалась, тремтіла і в цьому страху поклонялась перед Богом? Що це означає мати страх Господній? Що це означає сьогодні для нас побійтесь Бога? Хоча ця вістка звучить в останні часи, і вона прозвучить, це є заклик, і вона буде звучати саме перед приходом Ісуса Христа, щоб дійсно люди побоялись Бога. Що це означає боятись? Дивіться, що пише премудрий Соломон. Напевно, сьогодні всі погодяться з тим, що є така думка, що мудрішої людини в світі не було, як Соломон. І ось що він пише в приповістках Соломона, перший розділ і вірш 7. Страх Господній – початок премудрості. А псалмист Давид в 18-му псалмі, в 7-му вірші і нижче він також писав: «Господній закон досконалий, він зміцнює душу, свідчення Господа певне, воно досвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють». Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює, страх Господа чистий, він навіки стоїть. Присуди Господа правда, вони справедливі всі разом. Отже, друзі, страх Господній – це не просто, знаєте, переляк якийсь. Це не те, що ми, знаєте, перед спопеляючим, страшним поглядом Божим ми всі падаємо і не знаємо, що робити. Ви знаєте, хоча одного разу один мій знайомий сказав, ти пастор, треба щось таке придумати, щоб так налякати людей, щоб всі схилились перед Богом. Невже сьогодні для того, щоб люди схилились перед Богом, треба чимось їх налякати? Що таке страх Божий? І все-таки Соломон, він каже, страх перед Богом – це мудрість для життя. Мудрість, яка сьогодні нам, яку ми можемо почерпнути, друзі, із принципів Слова Божого, а саме із закону Божого. Пригадуєте ще один псалом Давида, 90-й псалом, перепрошую, навіть це не псалом Давида, а псалом Моїсея, де є написано такі слова, що научи нас, Господи, так прожити наші дні, щоб набути серце мудре. Ви розумієте, ось нам в цей останній час потрібна мудрість. Так прожити життя, щоб мати цю мудрість. І цю мудрість може дати тільки Слово Боже. І псалмист Давид пише, закон Господа досконалий, він зміцнює душу, він дає мудрість. Присуди Господа правда, вони справедливі всі разом. Ось Боже Слово, коли ми беремо його все разом, ви знаєте, бо часто люди здатні брати його якось частково, або щось розділяти, або відділяти, і казати, що от колись, можливо, там для Ізраїля, в ті часи старозавітні, як це ми часто кажемо, Бог був один, і Слово його було одне, а сьогодні Бог уже інший для нас, і Слово Його інше для нас. Ні, друзі, присуди Господа, правда, вони справедливі разом. І коли ми пробуємо розділити Слово Боже, поділити Його, тут є проблема. І саме в кінці часу вістка Євангелія, або добра новина для нас, вона пов'язана з тим, що кожна людина, вона має мати мудрість. Мудрість сьогодні от в тому потокові інформації, в тому можливості пізнання, які пропонує сьогодні цей світ, зрозуміти і набути мудрість Божу, оцей страх Божий в мудрості. Мати страх Господній і мати ту мудрість, щоб жити правильно в цей час.
Отже, страх Господній, друзі, це мудрість для нашого життя. І це дає нам Слово Боже. Далі до чого закликає нас ця вістка вічного Євангелія, яка буде звучати в останні часи. Друзі, далі Господь каже, побійтесь Бога, славу віддайте, бо настала година суду Його. Бо настала година суду Його. А тут уже треба подумати, що за суд наступив, чи що за суд наступить до приходу Господа Ісуса Христа. Адже Іван пише, що ці слова він пише в такому, кажучи, що вже він наступив. Отже, до приходу буде суд, який, про який звіщає нам вічне Євангеліє, і який розпочнеться до приходу Ісуса Христа. І про це нам сповіщає оце вічне Євангеліє. Ще одне місце хотів би прочитати із священного писання Євангелія від Матфія, де сам Ісус Христос розповідає про свій прихід. І дивіться, як він пише, 25 розділ Євангелія від Матфія, 31 і 33 текст. «Коли ж прийде Син Людський у славі своїй і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї. І перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлів ліворуч». Друзі, як оце вистроїти, знаєте, в таку логічну лінію? Чи немає тут суперечності? В нашому, якось християнській нашій свідомості, завжди кінець – це суд. От прихід Ісуса Христа – це і є суд. Але ми тут говоримо і кажемо, що буде суд перед приходом Ісуса Христа. Чи вірно це? Друзі мої, Біблія описує два суди, по суті. Об'явлення 14:7, вістка ангела Господня – це суд, який уже розпочався. Це вістка добра, це вістка вічного Євангелія ще перед кінцем. І цей суд описаний, він у священному писанні, він ще описаний в книзі Даниїла. Знаєте, коли Даниїл описує події, які мають трапитися тут в історії планети Земля, і я думаю, що ви пам'ятаєте ті видіння, які бачив Навуходоносор, які бачив Даниїл згодом, спочатку Бована, потім в вигляді звірів, історичний хід цих імперій одна за одною. Знаєте, згодом, передаючи зміст ходу історії, Даниїл вклинює, по суті, оцей хід історії ще одні події. Дивіться, як він про це пише в книзі Даниїла, 7 розділ. Я не буду читати весь 7 розділ, але прочитаю тільки декілька текстів, а ви вдома зможете подивитися, і ви побачите, що саме в ході історії має розпочатися ще суд Божий. І дивіться, як пише про це Даниїл. «І я бачив, і ось поставили престоли, і всівся старий, днями одежа його біла, як сніг, волосся його голови, немов чиста вовна, а престол його огняне полум'я, колеса його палахкочучий огонь, огнена річка пливла і виходила сперед нього, тисяча тисяч служили йому, десятків тисяч стояли перед ним, суд сівся і розкрились книги». І далі, уже коли ми дивимося по 7 розділі, далі Даниїл описує про життя і діяльність Малого Рогу або Антихриста, або події останніх днів. Як часто сьогодні нас, адвентистів, критикують євангельські християни за проповідь слідчого суду. Але він описаний в священному писанні. Про це сповіщає нам книга Об'явлення і книга Даниїла. Ну, а той час, коли Даниїл писав, що ці слова, це ще було невідомо. Але сьогодні Господь це відкриває. Так, друзі, в священному писанні немає терміну «слідчий суд». Але він описаний в книзі Даниїла і в книзі «Відкриття». Хоча, можливо, сьогодні можна було б задати таке запитання.
Чи вірите ви в те, що ви спасені благодаттю? Я вірю. Я думаю, я переконаний в тому, що з більшості тих, хто слухає сьогодні наші роздуми, наші дослідження, ви теж вірите в те, що ви спасені благодаттю. Тоді, якщо ми спасені благодаттю, то навіщо цей суд? Нащо цей суд, скажіть? Якщо ми вже маємо цю Божу благодать, яка спасає сьогодні нас. Знаєте, вся проблема в тому, як ми сприймаємо суд. Наше сприйняття суду часто це те місце, де нас засуджують. Але хочу вам сказати, що суд – це не завжди місце, де засуджують. Суд – це часто буває те місце, де нас оправдовують. Ви розумієте? І ось, як псалмист Давид описує суд Божий. Псалом 7, вірш 8. Господи, Господь судить людей. Суди ж мене, Господи, за моєю правотою і за моєю невинністю. Ви знаєте, якщо ми сприймаємо суд тільки в негативному світлі, то навіщо псалмисту Давиду казати: «Господи, суди мене!» Що, Давид хоче, щоб Бог його засудив? Псалом 35, вірш 24. «Розсудити мене до своєї справедливості, Господи Боже мій, нехай через мене не тішаться». Дивіться, Давид каже: «Господи, осуди мене, щоб хтось не тішився мною». Знаєте, чим сьогодні люди часто тішаться? Ми часто тішимося чужою бідою і кажуть, коли в когось біда, то ми кажемо: «А, так йому треба». Але щоб такого не було, то Давид каже: «Боже, ти суди мене, щоб хтось не тішився». І далі псалмист Давид пише, 43 розділ, вірш 1. «Розсуди мене, Боже, і справуйся за справу мою із людьми небогобійними». І судися за справу мою з небогобійними. Отже, як Давид сприймає суд Божий? Що сьогодні, що було в свідомості Давида, друзі, що повинно бути в нашій свідомості? Ви знаєте, Давид саме показує, що Божий суд – це захист для праведного. Це виправдальний суд. І для того, щоб прийти на цю землю і розділити козлів від овець, щоб розділити мешканців землі, друзі, вже має пройти суд. Слідчий суд, який має дослідити справи і який має показати, кому наліво, кому направо. І тільки тут на землі він буде зачитаний уже цей суд, хто спасений, а хто ні. Суд першого ангела, друзі, це Євангелія від Бога. Тому що Бог іде не судити свій народ. Ось в чому це Євангеліє, ось в чому це добра новина, що Бог іде не судити свій народ, а виправдати. Тому що у Бога, друзі, усе відбувається у правовому полі. Він не може виступити за права закону. Він не може переступити через закон. І величезна помилка, ми з вами говорили про Антихриста, і ми згадували з вами, Бог не може так сказати, як сьогодні сказали люди. Якщо якийсь закон загрожує життю, то ми, люди, ми здатні поміняти закони. І часто є помилкова думка, навіть в християн, що Христос відмінив закон. Друзі, Він не може відмінити. І саме тому, що розуміючи, що закон засуджує людину до смерті, Ісус Христос приходить на цю землю, і Він віддає своє життя за тих, хто став підзаконними. Кого закон засуджує до смерті, Він став під закон замість нас. Ви розумієте, в чому суть? Божий суд – це викриття Антихриста, це зруйнування Вавилону, цього місця духовного замішання, це спасіння вірних Божих людей і Божий суд над тими, хто перейняв або взяв на себе печать неправдивої релігії. Божий суд для вірних – це Євангелія, це спасіння, це добра новина,
Це слідчий суд. І це, ви знаєте, взагалі, попасти на слідчий суд або бути учасником слідчого суду – це привілегія. Це перевага для кожного, хто сьогодні живе на цій планеті Земля. Тому що якщо ти будеш сьогодні учасником слідчого суду, то ти не будеш учасником обвинувального суду. Розумний, нехай розуміє, так говорить Іван Богослов. Я думаю, що ви розумієте, дорогі мої друзі, дорогі мої браття і сестри, що сьогодні це є добра новина, що Божий суд розпочався для того, щоб сьогодні оприділити, хто є хто. І остання частина вічного Євангелія, що хоче Господь сьогодні сказати ще для нас. Вклоніться тому, хто сотворив небо і землю і море і водні джерела. Вклоніться тому, хто сотворив небо і землю і водні джерела. Саме ця остання фраза, вона розкриває для нас важливість, чому в цьому світі останнього часу мало просто говорити про Божу любов. Мало просто сьогодні говорити просто тільки про Голгофу. Цього мало, цього недостатньо. І знаєте чому? Можливо, ви скажете, ні, достатньо. І часто люди кажуть, ні, тільки Голгофа, і цього достатньо. Ви знаєте, як багато сьогодні людей, які вірують в Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, який помер і воскрес, але вони не вірують в того, хто сотворив землю за 6 днів. Ви знаєте, що сьогодні безліч людей, і сьогодні наша країна, навіть і вона є християнською країною, і сьогодні християни пропагують теорію еволюції. Подивіться, що сьогодні викладають в наших школах, університетах, про що сьогодні говорять. Від кого ми пішли? Люди кажуть, так, щось є. Є якийсь вищий розум. Є Спаситель. І вони кажуть, да, Христос є. Люди до церкви йдуть. І ми з вами говорили не так давно, тільки ми пережили одне з найбільших християнських свят. Це Пасха. І ви знаєте, люди були схвильовані, як їм це свято відсвяткувати. Але натомість люди не вірять, що їх створив Бог. Можливо, так, оцей вищий розум, вони кажуть, дав поштовх для створення якоїсь першої живої клітини, а потім ця клітина розвивалася, і потім ми ось стали такі розумні, homo sapiens, люди, які пішли із тваринного світу. Але ви знаєте, ця вістка закликає сьогодні вклоніться тому, хто створив небо і землю. І створив її за буквальних 6 днів, так як написано в Священному Писанні, і був вечір, і був ранок, день перший, день другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, на який Бог закінчив творити цей світ. Знаєте, сьогодні людям не потрібно такого Бога. Сьогодні інший Бог людей. Сьогодні іншому Богу люди готові поклонятися. Богу, якому вони, можливо, тільки можуть пояснити своїм розумом. Але є речі, які наш розум осягнути не може. Знаєте, тільки тому, що ми сьогодні перед Богом є набагато нижчі, ніж Він. Я хочу запитати вас, оце поклоніться тому, хто створив небо і землю. Що це за слова? Ви знаєте, що говорять про те дослідники Священного Писання, що майже половина Євангелії або Нового Заповіту, це цитування уже того, що було сказано в Старому Завіті раніше. Це цитування. Що за місце, яке цитує Іван Богослов? Ви знаєте, що коли ми дивимося книгу «Об'явлення» і взагалі відкриття Івана Богослова, коли ми беремо образи, які Іван Богослов відкриває ще, ну, там, в книзі «Об'явлення», він їх бере теж із Старого Завіту. Із книги Даниїла багато образів взятих. Те, що вже було сказано, багато Іван Богослов цитує. В пророків було сказано, Іван цитує. Друзі, звідки він взяв ці слова? Звідки вони процитовані?
Так ось, щоб ми зрозуміли, знаєте, в чому важливість істини, щоб ми сьогодні зрозуміли, що Господь хоче нам сказати, щоб не потрапити у Вавилон або не взяти на себе печать звіра. Ми говорили, Вавилон – це замішання, а звірина і образ її. Ви розумієте, що якщо ви пропустили і не подивилися нашу попередню зустріч про Антихриста, знаєте, Антихрист, він теж створює образ, і Антихрист – це образ самого сатани. Друзі, щоб нам не взяти на себе цей образ, то нам треба знати оригінал. І саме вістка першого ангела, яка буде сповіщена, ще раз наголошую, на свідоцтво написано кожному племені, язику і народу. Не буде жодної людини, яка би не могла би знати. Ви знаєте, як це зробити? Сьогодні багато хто із людей кажуть, та це неможливо, щоб сьогодні знали всі Євангелію, тому що сотні, тисячі, мільйони людей більш народжуються все-таки в нашому світі людей, ніж помирає. І ми, як ми можемо сповістити і охопити всіх новонароджених навіть? Але хочу вам сказати, що не так давно я чув виступ одного політика, діяча, і він обговорював ті події, які сьогодні відбуваються на цій планеті Земля, оцю пандемію, оцей, знаєте, стрес, оце закритість сучасного суспільства, що ми сьогодні обмежені, ми сьогодні в карантині. І він каже, в цьому карантині я бачу великий поштовх для розвитку сучасного суспільства. І знаєте, що він каже? Він сказав таке, що ви уявіть собі, що сьогодні уся наука, школи, університети, вони перейшли на онлайн навчання. І сьогодні, до речі, Америка хоче запустити ще в космос приблизно десь 5 чи 6 супутників, щоб покрити усю планету Земля, щоб на планеті Земля не було жодного куточка, де б не було б доступу до інтернету. Вони вже до цього готуються. І тепер він каже, дивіться, в Африці, забитій Африці, десь в пустині, буде доступне навчання в Кембриджському найкращому університеті. Найкраща освіта буде доступна в самому такому недоступному куточку планети Земля. Просто чи ні, правда? Реальність це сьогодні чи ні? Колись, можливо, треба було їхати, витрачати кошти на проживання, на дорогу. Сьогодні не треба. Сьогодні ця освіта буде доступна онлайн для кожного. І хочу вам сказати, до чого я веду, друзі, що так же само вість Євангелія завдяки, можливо, сьогодні ми кажемо так, проблема карантин, проблема обмеження, ми не можемо приходити в церкву, не можемо чути Слово Божого, але сьогодні, дякуючи, можливо, цьому карантину, я не знаю, чи цей карантин приведе взагалі вже до самого кінця, але я переконаний в тому, що сьогодні це посприяє розвитку тому, щоб проповідь Євангелії навіть онлайн, такими можливостями, як ми сьогодні це робимо, буде доступна навіть в самому забитому куточку Африки. В пустині, чи в Антарктиді, чи в якомусь іншому місці, де сьогодні ми фізично дійти не можемо. Ви розумієте? Але що? Але для ми повинні зрозуміти, що це означає сьогодні вклонитися тому, хто створив небо і землю і водні джерела. І ми говорили з вами, звідки це цитує Іван Богослов. І саме це, друзі, стане проблемою кінця часу. Коли ви побачите, що це буде відбуватися, знайте, що це вже кінець. І ось звідки цитує це Іван Богослов. Дивіться, Іван Богослов каже, вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела. Звідки це взято як цитата? Книга «Вихід», 20 розділ, 8 і 11 текст. Господь каже, пам'ятай день суботній, щоб святити його. 6 днів працюй і роби всяку працю твою, а день сьомий субота – для Господа поклоніння, так, Бога твого, не роби жодної праці, ні син твій, ні дочка твоя, ні раб твій, ні невільниця твоя, ні худоба твоя, ні приходько твій, що в брамах твоїх. Бо 6 день творив Господь небо, землю, море і все, що в них, а дня сьомого спочив, поблагословив Господь день суботній і освятив його. Для чого? Для чого, скажіть?
Шість днів Господь творить. Друзі, ви знаєте, що це свого часу це є четверта заповідь із закону Божого, вона взята із слів творіння Бога при творінні. Шість днів Господь творить небо і землю, і море, і все, що в них, творить людину, творить тваринний світ. І ви знаєте, в шостий день спочив. Що, Бог втомився? Йому що, треба відпочивати? Ні, друзі, Бог зупинився для того, щоб показати, як і коли треба поклонитися Богу. Пригадуєте, що розпочинається перша ангельська вістка? Поклоніться тому, хто створив. Як поклонитися? А Господь каже, зупини всяку працю твою. Ти, син твій, дочка твоя, зупинися. Є час, відділений Богом. І хочу вам сказати, друзі, що в останній час це буде час великого випробування. Саме в цей час буде виданий закон, який буде протирічити, суперечити Божому повелінню поклоніння в суботній день. Буде виданий указ про поклоніння в інший день. Друзі, сьогодні вже статистика, історія говорить, що готується такий указ про поклоніння в інший день. І це є день не субота, а неділя. В честь Воскресіння Ісуса Христа. Друзі, ви знаєте, що одного разу Мартін Лютер сказав, що дорога в пекло викладена добрими ділами. А чому? Ви знаєте, що Римо-католицька церква, прагнучи очищення церкви і Слова Божого, вона організовувала Христові походи і знищила мільйони людей, за що і покаялися. Ви знаєте, Гітлер хотів створити кращий світ, і він і пішов і організував Другу світову війну, і саме на прашках в кожного солдата було написано «З нами Бог». Це все в честь Бога. І знаєте, сьогодні людство в честь поклоніння Ісусу Христу, вони теж хочуть щось зробити. Але не треба робити того, що не потрібно. Хочу вам ще привести один, показати одну картинку, друзі. Я думаю, що вам відомо, і ви бачите, що тут зображено. Я думаю, ця річ відома сьогодні для всіх. На кожному доларові американському є один цікавий напис. З тильної сторони. Та картинка, що нижче, там є один цікавий напис. In God the trust. Знаєте, що це означає? Ми віримо в Бога. Але хочу запитати вас, в якого Бога вірять сьогодні люди? В якого Бога? Знаєте, сьогодні ми віримо, чи ми хочемо вірити в Бога такого, якого ми хочемо. Ми не хочемо вірити в Бога Творця, який за шість днів створив небо і землю і море, а в сьомий день почив і сказав, я Господь Бог, який благословляє народ свій в суботній день. Ми хочемо так, як ми хочемо. Друзі, я би не сказав би, що люди сьогодні вірять в долар, але люди вірять сьогодні так, як їм вигідно. Сьогодні принцип віри, чи мені це вигідно. Але вістка вічного Євангелія. Якщо ви про це почуєте, це вістка про правильне, вірне, справедливе поклоніння Богу. Друзі, це питання, коли поклонятися Богу? Суботи і неділі. Істинного поклоніння Богу. Друзі, субота нікого не спасає. Нікого. Це просто питання вірності. Дерево пізнання добра і зла теж воно не спасало нікого. Але це було питання вірності Богові. І саме в останній час, друзі, питання вірності – це питання дня поклоніння Господу. Це знамено Боже, яке буде відрізняти Його вірний народ в кінці часу. Ви знаєте, жертва Ісуса Христа – це те, через що Господь дарував нам спасіння. Це те, через що Господь дає нам сьогодні вічне життя. Тому що Він помер за нас – коли ми були грішниками, щоб ми мали надію на вічне життя. Знаєте, і Він в своїй великій любові попереджує світ через звістку трьох ангелів. Він каже, буде велике замішання, але воно розвалиться.
яке сьогодні змішало все, істину і неправду, все змішалося в цьому Вавилоні. І, друзі, саме через образ звіра він нав'язує, він поїть цей світ фальшивим вченням диявола. Але Господь каже сьогодні до тебе, дорогий друже, і до мене, якщо ти хочеш бути вірним, якщо ти сьогодні чекаєш славного приходу Господа Ісуса Христа, ти повинен знати, хто володіє інформацією, той володіє життям. Як ти вирішиш із цим поступити, друзі, це твоя справа. Господь гряде. Він іде на цю землю, щоб покласти кінець. Сьогодні, друзі, відбувається суд Божий. Суд, який оправдає, який оправдовує вірних. Але буде суд, який засудить невірних. І сьогодні для нас, друзі, я вірю в те, що прихід Ісуса Христа для тих, хто чує, знає і вірить, це буде не страшно. Це не кінець життя, це кінець гріха. Це кінець оцієї пандемії, це кінець горя, це кінець стражданням, кінець болям, кінець переживанням. І знаєте, нам не страшно чекати цього приходу, тому що ми віримо в Господа і Спасителя. Ми віримо в те, що сьогодні, особливо в цей день, святий суботній, коли ми схилились, схиляємося перед нашим Богом, друзі, Він по-особливому благословляє свій народ. Я хочу вам сказати, народ Божий, будьте благословені. Господь любить вас. Він сьогодні із нами. Божих вам благословень.